Задля покращення стану дорожнього покриття на ділянці дороги обласного значення О070701 Кольчино-Пузняківці, яка багато років знаходилася у критичному стані, провели ремонтні роботи. Зробили повністю дорогу, закінчили до села Крите, 1,8 кілометра, зробили під'їзну дорогу до Кльочок, але частину її, там треба великі ще гроші вкласти. І зробили кілька вулиць нашої комунальної власності. Починаючи із 2022 року, підрядна організація на різних частинах вказаного маршруту оновила загалом понад 12 кілометрів дорожнього покриття. Проте найбільш критична ділянка потребувала капітального ремонту. Половина йде капітальний ремонт, але і частина йде і поточного ремонту. Всі роботи не закінчені, ще на експертизі знаходиться два проекти. Як тільки вони будуть, то проведеться тендерна процедура і може ми ще встигнемо до зими зробити ці дві дороги. Загалом, з початку року на відновлення дорожнього покриття у межах громади з місцевого бюджету було спрямовано 26 мільйонів гривень. Цього року ми вклали в дороги 26 мільйонів, з них 14 мільйонів ми дали субвенцію Служби місцевих автомобільних доріг обласної адміністрації як співфінансування на проведення під'їзних доріг. Автодорогу обласного значення Кольчино-Пузняківці вдалося відремонтувати за рахунок співфінансування бюджету обласної ради та фінансів громади. Якщо робити такими темпами, як ми робили цього року, то, думаю, років 5 дороги будуть закінчені. Подальшому в громаді не планують збавляти темпів щодо покращення інфраструктури і вже готують до ремонту наступні дороги у межах населених пунктів.